Юрій, починається фейс-контроль. З 12 років він готує, перетворив хобі на справу життя. Він захоплюється сноубордингом, вейкбордингом, ганяє на мотоциклі та скручується у різноманітні асани. Сьогодні в гостях у нас на каву на скафатроводному завітав Діма Борисов. Привіт, ресторатор відомий. Ну і просто крутий чувак. Треба було так представляти. Діма Борисов прийшов. Привіт, Дім. Привіт, привіт. Ну, по-перше, ми тобі всі дякуємо. Тому що інколи ми рятуємося у твоїх закладах від голоду. Вам спасибо, що приходите. Я ж для вас це все роблю. Спасибо. Скажи чесно, кому найбільше пощастило те, що ти вмієш готувати? Напевно, твоїй дружині, тому що вона ніколи не стає біля плотина кухні. Вначале було так, але зараз многим дівчатам везе. Тому що я процентів 80 времени стою у плити, стараюсь готувати, общатися напряму з гостями. Не то, що ти, Лера. Нічого не вмієш. Ти займався рекламною діяльністю, нерухомістю, ти все покинув і почав займатися ресторанами. Чому раніше ти до цього не прийшов? Як ти взагалі докотився до життя, що ти стоїш біля плити? Не обращай внимания, это положительные эмоции, было сказано. На самом деле желание такое давно было, и я думаю, оно возникает у многих, да, открыть какое-то свое заведение, небольшой барчик, ресторан. Но у меня был некий страх, все-таки это хобби, любимое занятие. Каждый вечер или там на выходные готовил дома там, для друзей. Вот. А переводить в разряд, ну, а-ля какого-то там бизнеса или дела, ну, был какой-то страх, потому что вдруг там разочарование будет, и что же, и вот... Вдруг люди и вот, не пойдут. Такого опасения не было. Мой суп никому не понравится. Да, ну, как любой творческий человек, конечно, вот такие были переживания. Как ты переборов цей страх? Да никак, кризис все нахрен обрушил. Да, ну решил, вот, наверное, вот оно то время, когда нужно действительно заняться уже самым любимым делом. Извини, мир, что пришлось мне вот так вот проявиться, чтобы кризис случился, что я в итоге занялся любимым делом. Ну вот в итоге... Ну ты зараз покутаешь свою вину прекрасными стравами. Да, служу. И ты зрозумеешь, что стоять біля плити — це насправді крута пацанячая... Я знаю эту фишку. Воу-воу. С удовольствием. Нескафе три в одном, пожалуйста. Это твое хобби. Ты не мав профессиональной освіти кухара, так? Нет, сейчас в какие-то моменты понимал, к сожалению, потому что у нас практически невозможно получить это образование. Техникум, да, потому что оно у нас на уровне... Хиба куліш навчать тебе варити. Да, самая лучшая школа – это быть рядышком постоянно с поварами. Я последних лет 10 очень много путешествовал, и практически в каждом ресторане, в котором я был, каким-то образом добивался, да, так, чтобы побыть в кухне, поработать с ребятами, плечо, поготовить. Вкусняшечка. Молодец, 1-0. Она ведет на шутку. Вот твой кофе настоящий. Чашки порожні. Ми просто знаємо, що ти дуже прискіпливо обираєш увесь персонал, усіх офіціантів, адміністраторів. От такі критерії для того, щоб стати кухарем, офіціантом у твоєму закладі. Лена вже точно не попадає в ці критерії. Я? Очень мало девочек, девушек, женщин готовит. И хорошо, вы должны нас вдохновлять, нас, парней, на то, чтобы мы создавали для вас. Класс. Это мужская профессия, и это вот должно быть. Опять же, может быть, открою вам секрет, практически все творческие профессии, они мужские. Посмотрите на историю. Не так много женщин, великих художников, композиторов, ведущих. Ой, в конце концов, да. Вы являетесь, ну, для нас вершиной и музами вдохновения. Да. Но, к сожалению, да, и это выбираете как промежуточный этап в профессии. Хотя было бы намного круче, если бы вы приходили в это осознанно, тогда мне не нужно было бы выдумывать критерии при наборе персонала. Які критерії? Тому що в нашій країні все ж таки, ну, рідко коли побачиш, от офіціант – це щось проміжне. Коли їдеш за кордон, приходиш в якийсь там французький ресторан, це досить поважна професія. Коли дорослі чоловіки з досвідом, всьому є шарм. Осознанно, да. А знаєш, це як підробіток лише сприймається чомусь. Чисто пожирати. Да, от поэтому в итоге я свел все к одному критерию. Это любовь к служению, гостю. Человек должен, ну, вот у него внутреннее должно быть такое ощущение, желание служить, прислуживать, не прислуживать даже, а служить. Як часто за вечір ти виходиш до своїх гостей? Я постоянно нахожусь в залі, я считаю, что это...
Ну, так должно быть. Мы это видим везде в мире, в Европе. Это нормально. У нас почему-то так, это все... Так, у властных спілкуются там за сама и... Конечно. Я вообще считаю, что ну, преступление открывать ресторан как некий бизнес и не находиться в нем максимальное количество времени... Не готовить или не управлять, да, или ще какую-то, да, или не бути барменом в ньому. Ну, це не... Я, чесно, я пригадую свій просто найкращий взагалі експіріенс того, як бувала в ресторані якомусь, це коли я була в Іспанії, і ми заблукали в невеличкому містечку, в маленький таку ресторан. Ні, зараз просто я Дімі зроблю комплімент, почекайте. І приїхав власник там в костюмі, напевно, в нього якийсь бізнес, він одягнув фартух зверху на свій крутий костюм і сам почав нам робити тартар, ми замовляли, перед нами мішав, він танцював, він на барній стійці, потім він там всім подавав. Це настільки було круто. Конечно. Ти таке робиш, от виходиш, підносиш людям? Конечно, у мене ж кухня практично повністю відкрита, в Барсуке вона повністю відкрита, в гастройке вона немножечко закрита окнами, но тем не менее все процессы видны. Для нас это кайф, для поваров. Ну, представляете, мы же ожидаем с вожделением, с нетерпением каждого ужина, каждого обеда, чтобы вы сели к нам вот сюда вот на стоечку, да, барную, мы перед вами это все готовили, да. Конечно. Вот эти вот глазки, эти наслаждения. Уже хочется есть, это есть. А Дима, как ты встигаешь и гостей разважать, и готовить на кухне? И на MTV приходить. Ну, тут на самом деле непростой вопрос, потому что я не могу на него ответить четко. Ты просто живешь. Ну, тайм-менеджмент, наверное. Я когда-то MBA степень получал, нас, да, учили этой херне. Вот, но... На самом деле все очень фигня, перепишиваем. Но просто нужно жить. Я так живу, для меня это естественно. У тебя нема якогось графіка, там, так мені тут, так мені там жариться, мені 5 хвилин піти на бар, там комусь щось налити, короче, в тебе такого немає. Просто як получается, так? Нет. Понятно, что я выстраиваю для этого некую систему. Не всегда вот. Получается, что так запланировано. Ну да. Есть какие-то периоды времени, да. Я, может быть, больше там первые несколько месяцев, когда запускаю свой ресторан и свое заведение, сплю по 3-4 часа. Все, давайте закінчимо з цими дурними запитаннями. Давайте ліпше, Аня, давай подбаємо про наше майбутнє. Так, нам треба подумати про наше майбутнє. В тебе є 2 ресторани. Ти сказав, що взагалі в Києві має бути 5. Ми пропонуємо тобі зробити 3-й ресторан тут, в нашій студії. Дивись, я все продумаю. Тобі навіть нічого не треба робити. Прийдеш, будеш просто готувати. Дивись, тут ми поставимо кухню, так, тут будуть диванчики, тут будуть всі ці, весь цей піпл буде, чуваки за камерами, в них буде слина б'їхти. Поставимо кухню, можна буде дивитись. Ліра буде офіціанткою, да. Аня буде адміністратором, а я буду дегустатором. Будемо плазми тут, плазми там, будемо показувати футбол. Короче, це класна ідея. Який футбол? Ну, будемо де підписатися. Є ще один маленький нюанс, обов'язкове условие. Ще перед нашою з тобою кухнею має бути багато дівчат. Тогда подпишемся. Я тільки за! Я за 100! Ви з тим, да, нашли общий язык. Які будуть наступні твої заклади? В якому... Буквально через 2-3 недели я открываю гастрономический ресторан. Класс! Он немножечко по класу, не по деньгам, будет повыше, чем то, что есть у меня сейчас. Сейчас у меня... Мне це подобається. Так называемый casual. Скидки есть у нас какие-то? Сейчас мы поговорим об этом. Я получу на відкриття, прошу, запрошу. Тут же знижки. Будет достаточно оригинальный, отсутствующий в настоящее время в Украине концепция. Небольшие сеты мировых гастрономических шедевров и в офигительной форме поданы. То есть каждое блюдо будет подаваться в такой форме, с таким содержанием, что просто сносить... А меню в тебе будет в выгоде мапы, так? Так? Я уже идеи подкидаю. Откуда ты знаешь? Ты что? Я классный партнер. Меню в виде карты, да, где сносочки, откуда, что... А це правда, що мені нашептали просто, що ти збираєшся відкрити ще й заклад за кордоном, не в Україні? Да, в Валенсії ми вже 1,5 року цим займаємося, там немножечко складно по часу з розрішительними документами. Когда-то, когда я занимался еще недвижимостью, мы там понакупали много всего, да, и оно просто стоит так же, как и у нас, мертвым грузом. Мы решили в одном месте... А где еще есть в тебе нерухомость? Ну, где можно разраховывать еще на... Аня! Да, на ресторане можно разраховывать. Ну, это Украина и Испания.
Тобто, якщо я буду в Іспанії, там можу заходити в ресторан. Валенсію, пожалуйста. Кстати, перельот візейром $30 стоїть із Жулян. Так, я знаю, що це так. 30 баксів, 30 баксів на квиток, 50 баксів на вечерю і за 100 баксів ти... І ти повернувся на вихідних в Іспанії. За 50 можна два дні поїсти в європейському ресторані. Це у нас тут перекусити можна. В якій кухні ти спеціаліст? Нет такого. Нет ну, такого. А Люба, на що ти найбільше любиш потрошку готувати? Я Італію люблю готувати. Пасти, ризотто. Піца. Піца для тебе надто проста штука, так? Піца, ну, це, в принципі, не гастрономічна. Це фастфуд. Від печі залежить взагалі. Гарна печ. В першу чергу, мабуть, від інгредієнтів. У нас не просто приготувати піцу, тому що нужно на самом деле там муку из твердосортных сортов пшеницы, да. Я не могу про это думать. Давайте изменим тему, давай поговорим про какие-то еще твои хобби, я знаю, что ты... Сноубординг, вейкбординг, ты даже... Где наилучший схил, где наилучшая хвиля? Мне нравится, честно говоря, Украина. Мы катаемся на сноуборде очень много, практически каждую неделю на Драгобрате. Вот. Иногда заезжаем, если семьями едем в Буковель, потому что там немножечко инфраструктура. Неплохо в Грузии, в Гудаури мне очень нравится. Вот. Кавказ круто. Знаешь, что тебе скажут? Даша круто. Да. Ты не поверишь, але тут... У нашій студії є теж свої схили, свої хвилі. І зараз ми будемо тестити тебе на твій баланс. Як... Ну, давай, крута штука. Смотри, ви вже підготовлені. Дякую, Артурчик, Ромчик. Ну ти взагалі. Ти піднімеш таку? Здіваєшся над частями над нашою. Надо ще таку... Так, давай, становись сюди. Давай. Я тобі зразу кажу, що це справа не з легких, хоч в тебе є офігенний досвід, я тобі буду допомагати. Давай. Давай. А нет такої ще дощечки? Ми ще на дощечки, знаєш, побалансували. Ромчик, є дошка? Чи... Дошка, є наші руки. Пробуй так. Хорошо, ми що, просто стоїм? Ти його пересити. Це ж ми на воді, вода, це ж святе. Ми потім її посвятимо знову. Давай. Окей. Окей. Лови волну. Окей, я розумію. Збалансоване харчування в людини. Це збалансоване харчування, ще екопродукт. Звісно, органіка. Органіка. Артур, повертайся, ми без тебе не можемо завершувати. Зараз ми зробимо, якщо ти не проти, фотку на згадку наш супербажаних гостей. Нічого собі. Ти будеш на рівні з українськими селебриті. Ти навіть будеш трошки круче, тому що вони не вміють так готувати. А ну, смотри на мене. Раз і ти. Зараз ми вліпимо твою фоточку сюди, і ти можеш нам записати кілька фраз на... Хорошо. А вони ще таке питання. Коли от поганий настрій, це якось впливає? Те, що от коли ти засмучений і важко готуєш? Ти не стаєш. Ні в коєму случаї... Енергетика, так на їжу подається? Звісно. Еда – это ну, очень тонкая штука, она чувствует энергетику, чувствует любовь твою, поэтому... Или же наоборот, какие-то негативные ощущения. Лучше не становиться, за бар можно становиться, алкоголь выдерживает. Он вбиває все абсолютно микробы, и реальные, физические, и духовные. Ты можешь написать нам там побажання, может, какой-то рецептик скоро навояешь? Сейчас мы, кстати, есть будем. Сейчас мы кушать будем. А, давайте подбав и про нас теж наш гість, и... Він вже там всілякі смакоти вже їдуть і може вже навіть приїхати. Тому давайте скоро вже закінчувати цей ефір. Сьогодні в гостях у нас був ресторатор Діма Борисов. Це був Фейс-контроль, і день МТВ «Вісненська ватер в одному» триває. Ну а ми йдемо їсти.